Привіта вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Чи готові рівненські школи до початку навчального року? З'ясовували це представники контролюючих органів та інспекції міста під час спеціальних перевірок. Нагадуємо, свій рейд влаштувала і наша знімальна група. Отож, які умови в школах чекають на рівненських дітлахів, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Чекають на дитячий гамір, шелест сторінок і перший дзвоник порожні класи рівненської ЗОШ номер 5. Ця одна з найстаріших шкіл міста святкуватиме своє 75-річчя в наступному році. І попри солідну дату, каже директор, заклад вдається оновлювати. Цього року створили 3 нові кабінети, закупили обладнання, техніку. Загалом, каже, школа до прийому учнів готова. В перший клас сюди піде 55 дітлахів. Не пасуть задніх і інші загальноосвітні навчальні заклади міста, зауважив начальник міського управління освіти Василь Харковець. Всі школи, так само, як і дошкільні навчальні заклади, в цьому році готові до початку навчального року. Якщо говорити про матеріальну частину, зараз ще деякі моменти закінчуються і узгоджуються по тих кошторисних призначень, які були виділені з бюджету розвитку на ремонти дахів, комунікацій. От, по багатьох воно вже зроблено, по деяких ще тривають дозвільні документи. Завозяться ще підручники. П'яті класи в цьому році розпочнуть навчання за новою програмою. Тож саме на їх оновлені підручники з найбільшим нетерпінням чекають освітяни. Педагоги з нововведеннями ознайомились і дають свої характеристики і оцінки змінам. Зокрема, вчитель української мови та літератури Людмила Григорівна цьогоріч стане класним керівником 5 класу. У новій навчальній програмі бачить більше позитиву за рахунок усучаснення літературного матеріалу і повторення вивченого. Є багато творів, які саме сучасних письменників. Тому що наші діти мають знати, крім літератури, яка вивчалася, і творчість сучасних письменників. Стосується української мови, в цьому навчальному році, в 5 класі, більше годин дано на повторення вивченого матеріалу. І це, звичайно, краще, тому що було менше годин в минулій програмі, а вже зараз 10 годин є на повторення вивченого матеріалу. Що ж до загального процесу підготовки шкіл, під час перевірок освітяни відмітили і кращі загальноосвітні заклади Рівного. Як правило, заклади в основному працювали над оновленням технічних засобів. От, якщо говорити, мене вразив престиж. Практично всі класи сьогодні мають мультимедійне обладнання, всі класи забезпечені відповідним інформаційним забезпеченням, дошки. Багато закладів, 20-та школа, 26-та школа, дуже багато зроблено в плані наповнення, 27-та школа. Ну, щоб нікого не образити, ми будемо робити ще аналіз, потім будемо підбивати підсумки, і голова міський буде виносити відповідні подяки. Нагадаємо, новий навчальний рік в Україні розпочнеться цьогоріч у вихідний день неділю, 1 вересня. А от перші заняття відбудуться вже в понеділок, 2 вересня. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Сьогодні зранку вже відкрито вулицю Соборну у Рівному, яку ремонтували від вулиці Чорновола до органного залу. Як розповів виконуючий обов'язки начальника управління ЖКГ Рівного Володимир Лап'юк, якістю дороги вони задоволені. Нині єдине, що залишилось зробити, це розмітку. Її наноситимуть у середу-четвер, бо потрібно, щоб асфальт трішки вистояв. Про це повідомляє інтернет-видання «Рівнепост RV.UA». В рядах правоохоронців краю поповнення. 108 вчорашніх випускників вишів органів внутрішніх справ прибули на службу до Рівненщини. Приймали їх в лаву міліціонерів урочисто, в той же час по-батьківськи. Які настанови давали досвідчені міліціонери молодому поколінню перед початком служби, розкажуть наші журналісти. Урочиста посвята у співробітники міліції стала пам'ятним днем для більше ніж 100 випускників вищих навчальних закладів органів внутрішніх справ. Насамперед, молодому поколінню провели екскурсію в музеї історії міліції Рівненщини. Тут вони оглянули документальні фотографії, зброю та засоби, з якими працювали міліціонери в минулому, та порівняли їх із новинками сьогодення. Самі ж урочисті збори молодих працівників на чолі з керівним складом міліції Рівненщини відкрила презентація фільму про досягнення у роботі міліції краю, в якому також
Наші випускники минулого року розповідали про свої перші професійні успіхи та трудові будні. Не останню роль у професійному становленні молодих міліціонерів відіграють їх наставники. Це досвідчені та шановані серед колег правоохоронці, котрі впродовж 6 місяців стають для молодого покоління другими батьками. В першу чергу їх діяльність залежить від тих наставників, від керівників міськрайорганів, які будуть звертати увагу. Це ж діти наші, які хочуть і треба, потрібна їм допомога не тільки в оперативно-службовій діяльності, і в побуті теж. Проте не лише наставники, а й рідні батьки часто стають авторитетами у професійному формуванні молодого фахівця. Лейтенанти Віктор та Вільгем, до прикладу, є продовжувачами батьківської справи. Тому, як зізнаються хлопці, їх синівський обов'язок – бути гідними продовжувачами династії міліціонерів. Як би важко, їм це не давалося. Важкості є в будь-якій службі, але я надію, що в мене все вийде, і я буду працювати з гідністю. Наші батьки працювали в міліції, ну, я ще працюю батьком, мій то вже на пенсії, 2005-му пішов. Ну, з дитинства я також дивився, і це все, як він працював, тоже захотілося мені працювати в міліції. І так попав. Зараз я працюю в слідчому відділі, слідчим Рівненського міського відділу. Серед цьогорічних випускників вишів органів внутрішніх справ є чимало представниць прекрасної половини людства. Тендітна Тетяна з дитинства мріяла стати міліціонером. Проте в той же час захоплювалась психологією. Тому, аби не обирати якусь одну професію, дівчина стала психологом у спецпідрозділі «Беркут». Молодий міліціонер розповідає, вона чудово розуміє, що сильні та вольові чоловіки не будуть шикуватися в чергу до неї на прийом. Тому до кожного дівчина сама шукатиме підхід та стежитиме за здоровим психологічним кліматом у спецпідрозділі. Я сама якби бачу, кому потрібно, кому не потрібно. І я стараюся це не в індивідуальному порядку, а так узагальнювати, допомагати, підтримувати, старатися виїжджати, можливо, на якісь з ними виїзди. Ну, от це моя головна є роль, мої функціональні обов'язки. Так само закріплювати зброю за ними. Це також треба проводити і співбесіду, і тестування, діагностувати їх по всьому. Це дуже є відповідальна робота. Під час урочистих зборів зі сцени лунали не лише вітальні слова та настанови. Головний міліціонер Рівненщини Василь Лазутко розповів молодим працівникам, що таке честь мундира. Дав поради, як гідно носити звання міліціонера та попередив, що розмова з тими, хто соромитиме це звання, буде короткою. Владислава Стецюк, випуск новин. Резонансна подія сколихнула минулими вихідними Рівненщину. За попередньою інформацією, 17 серпня в одному з сіл Демидівщини підліток зґвалтував 12-річну дівчинку. Більше подробиць вам розкаже моя колега Катерина Ярова в програмі «Надзвичайна ситуація». Історія у фото та документах. До Дня Незалежності України в Державному архіві Рівненської області відкрилася виставка, яка висвітлює події буремних 90-х. Тут і ексклюзивні світлини, і раритетні газетні публікації, і рідкісні документи, що засвідчують нелегкий шлях нашої держави до незалежності та демократії. Знайомилася з ними і наша знімальна група. Бурхливі акти громадянської непокори, нескінченні мітинги, страйки, пікети. Таким був шлях України до незалежності. До святкова 22-ї річниці у Державному архіві Рівненської області відкрилася виставка архівних матеріалів. Налічує вона близько сотні експонатів – від ексклюзивних фото і до офіційних документів. Тут представлені копії тодішніх самвидавських газет. Ось газета «Рада народного руху України», «Шлях до волі Української гельсінської спілки». Тут представлені листівки, які тоді випускали різні демократичні організації. А тут багато фотографій, які відображають тодішні події. І, зокрема, те, що я казав, на козацьких могилах. І ось ланцюг єднання, пересотниця, мітинги до 4-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Представлені на виставці і документи, які відображають боротьбу рівнян за українську національну символіку. Із жовто-блакитним стягом в руках проривався через шеренгу міліціонерів Іван Дем'янюк. Ми йшли, група десь 300 чоловік під керівництвом Червонія і Новака. Стояло 3 шеренги міліціонерів. І Василь Червоній скомандував підняти прапори. Ми підняли більше 10, десь можливо тоді 15 прапорів наших національних і прорвали ці 3
шеренги міліціонерів і зайшли на територію музею-заповідника, де вже було кілька тисяч людей. Перший день незалежності в Україні відсвяткували 16 липня 1991 року. Пам'ять про те, що саме в цей день Верховна Рада Української СРСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Згодом дату перенесли на 24 серпня. Юлія Бублеєва, Дим Дроздюк, випуск новин. 19 серпня православні відзначають свято Преображення Ісуса Христа. В народі його називають свято Спаса, Яблучний Спас. Ще одна назва цього дня – Другий Спас, який йде після Медового Спаса. Цього дня у церквах святять яблука, груші, мети, обжинкові вінки або колосся жита та пшениці. За народними прикметами, на Спаса літо зустрічається з осінню, першим холодом. У деяких регіонах України від цього свята вже починаються приморозки. Тому й говорили – прийшов Спас, держи рукавиці про запас. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваші дзвінки до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж прощаюсь з вами. Побачимось.